Вуличний захід, бузкова стрічка, вільні від страху, вільні від насилля провели в Ужгороді. Усе це в рамках міжнародної акції «16 днів активних дій проти насильства». Ужгородцям та гостям міста роздали інформаційні буклети та розповіли про проблему насильства, як захистити себе від неї та оберегти інших. 16 днів в світі проходять, в тому числі в нашій Закарпатській області, різноманітні флешмоби, семінари, навчання, тренінги, вуличні акції, які мають на меті привернути увагу всіх пересічних громадян до проблеми насильства щодо дівчат і жінок. Кажу вам, що в цьому році вже за 9 місяців більше 2300 звернень є осіб, які відчувають насильство щодо себе. В тому числі основна маса звернень – це від жінок, але є і від чоловіків, і від дітей. Звернутися можуть, ми роздаємо куди, там зазначені всі номера гарячих ліній, в тому числі всеукраїнська гаряча лінія 111-123, поліцію, в департамент соцзахисту, в центр соціальних служб, в службу у справах дітей, будь-куди. Якщо нема куди звернутися, можна повідомити письмово, анонімно. Можна звернутися в сільську, селищну, міську раду, до органів місцевого самоврядування, кудись до влади. Якщо неможливо до влади, до громадськості, до громадської організації. Громадські організації мають змогу надати тимчасовий притулок людям, які відчувають щодо себе насильство. Також постраждалі особи можуть сподіватися на матеріальну та психологічну допомогу.